Віч навіч з війною. Ворог руйнує їхні домівки, вони продовжують жити на уламках. Кажуть, іншого виходу немає. Вибратися самотужки – ніяк. Тисячі стареньких та людей з інвалідністю досі залишаються під щоденними обстрілами. Ті, хто рішається виїхати, знаходять тимчасовий прихисток у Дніпрі. Їх, ризикуючи життям, рятують волонтери. Про самотніх, але не покинутих – наш наступний сюжет. Пустота. Я осталась без жилья, без мамы, с одним сыном на руках. І зі своєї болезні. Для Ірини Григорівни власна боротьба розпочалася ще в січні. Боротьба за життя. Тоді в жінки лікарі виявили онко. Пані Ірина тоді ще не знала, що незабаром доведеться рятувати не тільки себе, а й рідних. Разом зі старенькою матусею та сином з інвалідністю Ірина Григорівна 3 місяці жила під вогнем у Константинівці. Вирішили виїздити, коли поруч з її домом влучила ракета. Родина евакуювалася до Дніпра. Виснажена матір жінки померла після. Я отак закриваю глаза, я бачу свою квартиру. Я упаду на колени. Я домашній чоловік. Я нікуди ніколи не їздила. Мені хватало Константиновки і дачі. Я буду пали цілувати. Я так хочу домой. Я дуже хочу домой. Ну, надіюсь, все так і буде, як я хочу. Бог є, і він мені поможе, і моєму сину. А це пані Ніна з Бахмута. Їй 90 років. Вона шановна пані, а в минулому строга начальниця. Так про неї відгукуються ті, хто її знає. Вдома одиноку жінку доглядали. Людина, яка за нею доглядала в Бахмуті, вона теж не молода вже, і вона дуже розхвилювалася, що вона не зможе дати раду, якщо щось прилетить в їхній будинок. Ми побачили таку дуже малесеньку, сухесеньку, вона була в теплій шапці, там в теплому одязі, вона постійно мерзла. Ми домовилися зі швидкою і погодилися взяти в терапію, вона місяць там була. І в неї був дуже низький гемоглобін. Лікарі, коли зробили аналізи, вони там вжахнулися просто. Наразі пані Ніна у дніпровському будинку для літніх людей. Там вона під цілодобовим наглядом. І хоча поки не ходить та не розмовляє, та вмирати не збирається, кажуть лікарі. Таких маломобільних та хворих найчастіше до Дніпра привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Серед пасажирів і ті, хто не може вибратися самотужки. Ми зосередилися, власне, на людях. Не мобільних, людях з інвалідністю, людях хворих, людях самотніх. І переважно це люди похилого віку. Це не завжди старенькі, ні. Це є люди там 30 років, там 20 років, але вони без ніг, без рук, на милицях, у них є серйозні переломи, вони на возиках. Але є і 96-річні. І 99-річні. Евакуювати таких людей до безпечних місць – задача не з простих. Часто людей витягують просто з-під обстрілів. Та справа варта ризику – зберегти, вдається, сотні життів. Зараз вже не так важко, як було на початку, бо ми відлагодили всю систему. Зараз нам дзвонять на гарячу лінію, в нас вже є екіпажі, є люди, які є професіоналами. Вони там їдуть за адресою, забирають бабусю. Привозять на потяг Покровськ-Львів евакуаційний, тут ми їх знімаємо з потяга і допомагаємо їм зробити щось, щоб знайти собі довгостроковий прихисток. Допомагає Ярославу і Федір. Песику рік. Половину з нього він разом з господарем волонтерить. Він щовечора на евакуації, він завжди на вокзалі, він заходить в вагони, він в автобусах їздить зі мною, він їздить у відрядження, розвозить всіх. Такий пес, я не знаю, звичайний або незвичайний, але він якась частина мене, і він, на мій погляд, допомагає евакуйованим, з якими ми спілкуємося, трошки розслабитися. У Дніпрі старенькі та немічні транзитом. Їх тут доглядають в центрі для людей з інвалідністю та похилого віку. Його створили з початку Великої війни. Допомогти намагаються всім, хто звертається. Уже прошло у нас 1137 чоловік на сьогоднішній день, і ми оказуємо допомогу як соціальну, так і на сьогодні вже реабілітаційну. Ми людей приймаємо, проводимо гігієнічні обробітки,
якщо це необхідно, розміщаємо їх. Наразі в центрі 130 людей, та цифра постійно змінюється. Найчастіше волонтери намагаються знайти для нужденних довгострокову домівку подалі від палаючих регіонів. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».